Місцевий житель Антон Ященко користується вайфаєм біля мобільного пункту незламності. Чоловік каже, інтернет по місту зараз слабкий. Тут інтернет без пароля. Тут стою, роблю платежі. Вайфай супер. От прямо через все місто біг сюди, щоб покористуватися вайфаєм. Ніде немає, не знаю чому. Вдома важко. Вчора з 7 до 7 не було світла. Відповідно, немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого немає, але нічого страшного. Є, вночі було світло. Позмінно в мобільному пункті незламності щодня чергують надзвичайники. Один із них слідкує за роботою електрогенератора та теплової пушки. В наметі чергує командир відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій Антон Танасов. За його словами, тут є вай-фай, мікрохвильова піч, 3 спальні місця та сидячі. Вчора пункт відвідали 1000 людей. Сьогодні з 8 ранку близько 50-60 людей скористалися. Найчастіше заходять зарядити телефон, випити чаю, може просто зігрітися. Їжу поки ніхто не грів. Можемо зробити чаю, можливість скористатися вай-фаєм безкоштовним, зарядити гаджети, телефони. Начальник управління цивільного захисту населення та охорони праці Хмельницької міської ради Валентин Карван розповідає, таких пересувних пунктів обігріву у Хмельницькому є кілька. В районі пляжу, де у нас аварійно-рятувальна станція, біля кінотеатру Шевченка, на площі нашій. Як і в пересувних, так і в стаціонарних пунктах наявні резервні джерела живлення, тобто генератори. 11 стаціонарних пунктів обігріву облаштували у Хмельницькому, зокрема у приміщеннях управляючих муніципальних компаній, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Адреса цих пунктів ви зараз бачите на екрані. Тут можна зарядити телефони та зігрітися. Окрім них, за словами Василя Новачка, облаштують такі пункти й у навчальних закладах. Їх буде 20. Це будуть зовсім іншого рівня пункти, так, і будуть відкриватися тільки в тому випадку, якщо протягом доби у Хмельницькому не буде тепла. Інші пункти будуть, це будуть школи, це будуть садочки, які розміщені безпосередньо навколо котелень, які мають твердопаливні котли. До тих твердопаливних котлів будуть поставлені генератори, які заживлять потужні насоси. Так виглядає один із вже діючих стаціонарних пунктів обігріву. Тут зараз працює електрогенератор, він живить світлові лампи. Є, зокрема, місця для зарядки телефонів, обігрівач та дитяча зона, розповідає заступник директора одного із комунальних підприємств Олександр Буняк. Пункти ці будуть обігріву наразі працювати кожен день, в тому числі і у вихідні дні. Ми працюємо в робочі дні кожен день до 5-ї дня, в п'ятницю до 4-ї. Відповідно, субота, неділя також будемо працювати, я думаю, з 8-ї ранку до 4-ї-5-ї дня. Ще не користувалася послугами пункту обігріву місцева жителька Галина Рідкевич. Каже, світло у будинку вимикають періодично. Заряджаю телефон більшість ввечері, вже десь після 11-ї години появляється світло. Заряджаю телефон, заряджаю фонарики. І бойлер можу підключити, трошки підігріти водичку. Василь Новачок розповів, адреси пунктів обігріву внесуть в онлайн-карту пунктів незламності. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.